сучасні освітні центри, лікарні з обладнанням світового рівня або ж аквапарк та Діснейленд. А що побудували криворіжці у нашому місті, якщо б у них була така можливість? Ходімо, дізнаємось. Доброго дня, можна вам задати одне запитаннячко? От якщо б у вас була можливість щось побудувати у Кривому Розі, який би один об'єкт ви побудували? Можливо, це буде якийсь благодійний дитячий центр. Інтерактивні якісь розваги, іграшки для діток, можливо, якісь, щоб там проводились майстер-класи. Ей! That's pretty good. Можливо, щось більше для того, щоб розвивати молодь, для того, щоб спрямувати їхню енергію в потрібне русло, для того, щоб, ну, наприклад, для розвитку їх. Тобто якісь сучасні освітні центри, так? Так. Приватна школа «Пік надії». Мусоропереробний завод. Є дві мрії, що я хочу, щоб було в нашому місті. І без чого наше місце, воно просто задихається. Дві речі найважливіші – сміття переробляти і крематорій. Ну, якщо була б така можливість, то можна було б побудувати якийсь гарний атракціон, типу, як, можливо, в Америці. Хорошу лікарню дитячу. Гарну лікарню. А що б там лікували, на вашу думку? Все, що є нехороше. Тобто лікарня світового рівня, так? Якийсь розвлекательний центр, наприклад, як парк з колесом обозріння і другими атракціонами. А от для вас, що б ви там хотіли, щоб було такого? Льодова арена, американські гірки, трішки екстремалу. І це все? А що ще? Не знаю, якщо для нас, то вроді нічого. А так для дітей можна якийсь аквапарк. Ну, аквапарк. Ну, але не здивно, що туди безпечно було б ходити. Під землею аквапарк. Так, певно. Так. Genius, genius, genius. Напевно, це якась новобудова. Що б ви хотіли, щоб там було всередині такого унікального, чого немає там в звичайних будинках? А от з приводу сучасних реалій, от з приводу війни, щоб зробили якісь акценти такого саме УЖК, щоб це було безпечно там якось? Так, бомбосховище. Бомбосховище, звісно. Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент. Ось так розбудували б наше місто Криворіжці. А свої варіанти пишіть у коментарях під цим відео. Це була програма «Бліцап» на Першому міському. З вами була Анастасія Костенюк.